Прикра поразка. Добре почали першу половину в захисті, добре, хороша комунікація була в захисті, розмовляли. На другу половину вийшли, не знаю, все почалось в захисті, щось вийшло, але в нападі був якийсь хаос, не могли там елементарні речі зробити, і кожен сам за себе був. І... Тяжка поразка для нас, поганий настрій, я не знаю, що сказати. Ви вибачте, вболівальники, все попереду, будуть наші перемоги ще, будемо працювати і будуть перемоги.